Світлана Мазур, Васильчик вже 11 років не може знайти роботу. Юрій Кічетий обіцяє питання взяти під особистий контроль. Вирішення проблем Галини Лисак потребують більше часу і втручання багатьох служб. У цій сім'ї 4 інваліди. Жінка у деталях пригадує розмову з одним з керівників відділу соціального захисту населення. Я кажу до начальника, я ж так, чому так вони... Ти не будеш командувати і не будеш робити те, що ти хочеш. Я кажу, згідно чинного законодавства хочу добитися. Він до мене скочив, бо я тебе як куплю, то зараз нічого не залишиться. Я думала визвати міліцію. Напишіть звернення, опишіть саме по цьому питанню, про яке ви розказали. Значить, і Сладковському доручити, значить, розглянути всі документи. Далі перший телефонний дзвінок. Мешканці будинку по вулиці Данила Галицького, 1, що в Рівному, скаржаться на відсутність гарячої води. Голова обласної ради долучається і до розв'язання комунальних проблем. Наступний дзвінок із села Верхів Острозького району. У селі вже є газ, але до частини хат через відсутність коштів він так і не підведений. Юрій Кічатий дивується, чому не домовилися з місцевими жителями про те, аби завершити газифікацію на паритетних засадах. Ще одна проблема, яка хвилює селян – дороги. Погана дорога, так? Так. І особливо весною і осінню, і там глинистий такий ґрунт. І буває так, що дітки в грязі залишають гумові чобітки. Наступний рік в області буде роком села, а отже будуть відремонтовані сільські дороги, запевняє чиновник. Тому місцева влада має надати перелік найбільш проблемних шляхів. Дзвінок з Рокитного від Ніли Примак розчулив усіх присутніх. Сім'я чорнобильців просила розширення житлової площі. Місцева влада запропонувала квартиру на другому поверсі. Зрозуміло, що інвалідам-візочникам дістатися до свого помешкання буде вкрай складно. Називається відфутболювання, просте відфутболювання. Інша справа, що в бюджеті треба передбачити кошти, знайти або побудувати житло. А ще Юрій Кічатий розповів, що разом з головою обласної адміністрації наступного року вирішуватиме і житлові проблеми молодих держслужбовців. Ті, хто пропрацював 10 років, поступово отримуватимуть квартири у новозбудованих котеджах. Саму процедуру прийому громадян, за словами голови обласної ради, буде дещо змінено. Відтепер Юрій Кічатий акцентуватиме увагу на тому, до кого зверталися громадяни і хто саме відмовив у вирішенні проблеми. А для цього в обласній раді буде... Попередній запис. Звичайно, людина буде мати можливість не тільки отримати консультацію тут, а ми започаткуємо юридичну консультацію, де буде постійно працювати телефонна лінія. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».